До 2015 року. Скільки з 91-го до 2015-го на всі сесії Львівської міської ради могла прийти одна людина, група людей, група мешканців, взяти слово, виступити, поспілкуватися з депутатами, поспілкуватися з чиновниками, і ніхто ні від кого ніколи не втікав. У 2015 році, коли більшість міській раді отримала фракція «Самопоміч», а лідер партії «Самопоміч» став міським головою, одним з перших рішень, які вони прийняли, це зміни до регламенту Львівської міської ради, яким обмежили доступ львів'ян до Львівської міської ради. Питання. І, власне, всі львів'яни, які почали приходити і не могти попасти до того чи іншого чиновника, чи до міського голови, а попадали виключно на офіційні прийоми громадян, які абсолютно нічого не вирішували, а кнопкодави, які складають більшість Львівській міській раді, підтримували всі рішення, які пропагував міський голова Садовий. Відповідно, коли люди почали приходити на пленарні засідання, а їх не впускати, от тоді і почалися оці всі речі. І перші сутички були, власне, не через те, що хтось когось не впускає. Перші сутички були під час трагедії, яка відбулася на Грибовицькому сміттєзвалищі, коли фактично всі чиновники Львівської міської ради на чолі з Андрієм Садовим просто втікли і 3-4 дні не давали жодних коментарів, що відбувається. Я не буду сперечатись, тому що не знаю. По-перше, я радий, що це не дончани, що це не донецькі зробили. А по-друге, це міський конфлікт, львів'ян також. Тому я вболіваю за обидві команди. Добре, ми зрозуміли. А от я хотів ще повернутися до слів пані Живко про те, що добровольців, які справді воювали, отримали поранення, називають тітушками. Це ж продовження тої теми, яку ми говорили. Насправді декілька от простих тез. Я буквально дуже коротенько, щоб ще там підвести підсумок по попередніх темах. Я би хотів почати з того, так ширше, що таке націоналізм. Тобто ми сьогодні почали дуже цікаве, я почув для себе особисто цікаве визначення націоналізму, що націоналіст – це людина, яка не має роботи і бігає по вулицях, яку треба боятися. Так званий націоналіст, я казав. Так званий, не так званий, тобто ні, тут можна дуже багато різні речі. Що таке націоналізм в моєму розумінні? Націоналізм – це є любов. Це є любов до своєї мови, це є любов до своїх традицій, це є любов і шана до символів держави, це є шана героїв, любов до і шана до батьків. Це є націоналізм. Повністю погоджуюсь, повністю. Під кожним словом. Якщо хтось боїться націоналістів, то він є ворог в своїй державі. Тому що націоналіст – це єдина категорія людей, яка ні за яких обставин ніколи не зрадить ті стовпи, на яких базується і стоїть держава. Підписуюсь під кожним словом. Це перше питання. Що стосується нормандських, мінських і всіх решта зустрічей. Власне, через те, що і попередня влада, і теперішня влада робить все виключно для того, щоб сподобатися своїй категорії виборців, і трактує через екрани телебачення виключно то, вона не думає, і, на жаль, я боюся, що і не буде думати в інтересах держави, а буде завжди наслідувати і робити виключно ті речі, які цікавлять їхніх виборців, їхніх рейтингів. Що стосується Андрія Садового, добровольців і все решта. Ну, насправді немає ніякої панацеї, тому що дуже такий створений, власне, медіа Садового, такий образ Садового, патріотичного лідера проєвропейського міста і так далі. Тобто можу згадати просто декілька фактів. Пані Живко вже сьогодні згадала за дуже хорошу в лапках акцію «Львов говорить по-русски», коли, пам'ятаєте, в березні Путін говорив, що ми будемо захищати всіх рускоязичних. Андрій Садовий зразу на другий день оголосив акцію так ні в кут, ні в двері. А давайте ми оголосимо акцію «Львов поговорить по-русски», і вони нас там десь почують. Коли захоплювали Крим, відбулося друге відеозвернення Андрія Садового. Все, ми програли, вибачте, вони сильніші. Все, на 2 місяці знову пропав. Грудень місяць Майдан, коли розстрілювали Беркут, коли відбувалися перші жертви на Майдані. Знаєте, що зробив? Я нагадаю всім. Що зробив виконком Львівської міської ради на чолі з Андрієм Садовим? Виділив більше 100 тисяч гривень на нічні приціли для снайперів Служби безпеки України. Це в грудні 2013 року. Відповідно, для цієї людини, окрім піару, нема нічого святого. І він, звичайно, що добровольців, медиків, освітян, будь-яку іншу категорію людей, яка буде виступати проти його політики і буде шкодити його рейтингам, буде очорняти, буде знищувати медійно, буде робити наклепи і так далі.